На календарі 14 квітня. Вже за мить дізнаєтесь, якими були головні новини цього дня. В студії працює Яна Шершун. Сьогодні у випуску. Вони працюють. Робота мобільних груп. Готовність до пандемії, епідситуація в районі, безпека медиків на захисті здоров'я, радість дітям, акція для лікарні. За інформацією Міністерства охорони здоров'я, станом на 9.00 14 квітня в Україні зафіксовано 3372 випадки коронавірусної хвороби COVID-19. З них 98 летальних, 119 пацієнтів одужали. Протягом минулої доби зафіксовано 270 нових випадків, найбільше інфікованих в Києві, Чернівецькій та Івано-Франківській областях. Щодо Закарпаття, протягом минулої доби за екстреною медичною допомогою звернулось 356 осіб. З них 17 з ознаками гострої пневмонії, 12 з підозрою на COVID-19 та один з підтвердженим діагнозом на COVID. Повідомила директор департаменту охорони здоров'я Закарпатської ОДА Єлизавета Біров. Загалом на Закарпатті підтверджено 99 випадків захворювання, летальних протягом минулої доби не зафіксовано. Станом на 13 квітня державні структури закупили товари та послуги для протидії коронавірусу на суму майже 1,5 мільярда гривень. Найбільше витратили структури МВС. Такі дані наводить Міністерство розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства України. Найбільше на закупівлі для боротьби з COVID-19 витратили в Київській області 427 мільйонів гривень. Натомість Чернівецька область, де вперше виявили коронавірус в Україні і в якій понад 500 підтверджених випадків інфекції. За цим показником уступає лише Києву. Витратила на боротьбу з коронавірусом лише 16 мільйонів гривень. Четверте місце з кінця. Ще 27 березня МОЗ повідомило про створення мобільних бригад лікарів, які виїжджатимуть на виклики до людей з підозрою на коронавірусне захворювання. Як вони працюють в обласному центрі, бачили наші журналісти. Мобільна медична бригада ретельно готується до виїзду на забір матеріалу у кабінеті інфекційних захворювань в Ужгородській міській поліклініці. Перший етап – підготовка. Алгоритм дій. Наприклад, є виїзна бригада, за яким я закріплена. Я маю цю бригаду підготувати до виїзду. У нас є сумка-холодильник. Я маю поставити сюди холодові елементи, два холодові, укомплектувати. І треба мати чисті стерильні палочки, якими будемо брати мазок з носоглотки. І вже на кожну людину, на пацієнта, на хворого. Наприклад, тепер буде виїзна бригада в кардіоцентр. Там 15 чоловік контактних. Я вже до того відмаркерувала, прокордувала пендофера пробірки і кожний код буде мати хворий на направлення. Після укомплектовки усім необхідним приступають до індивідуального захисту. Перш за все гігієна рук, миття з милом, а потім обробка антисептиком. Далі базовий одяг, який протягом чергування не знімається. Це захисний комбінезон або піжама. Перша пара рукавичок і маска. Маска має бути уже одягнута перед тим, як одягається капюшон або шапочка. Якщо це буде піжама, там буде шапочка, маска повинна бути одягнута або респіратор уже перед тим. Поверх базового одягу йде змінний після кожного пацієнта набір. Це бахіли, друга пара зовнішніх рукавичок і халат чи фартух. Одягати другу пару рукавичок потрібно з довгими манжетками для того, щоб рукава халата були закріплені другою парою рукавичок, щоб вони не скользили і якимось чином не підтяглися манжети і не пошкодилася шкіра. Поки халат чистий, то медсестрі має можливість хтось допомогти одягтися. Коли вона вже буде виходити з вогнища, роздягатися вона повинна сама. Тут є проміжок, із-за того, щоб коли я дихаю, щоб воно мені не потіло, щоб я могла хорошо бачити. Щоб коли я беру мазочок, може людина плюнути, може закашлятися, щоб слюна попадала мені на щиток. Я готова йти брати мазочку. Я повністю захищена. Додатково мобільній бригаді видаються дезрощини – бахіли, маски, рукавички для зміни, а також спеціальний пакет для утилізації використаних засобів захисту. Герметично його закриває і в кінці дня у нас є спеціальний тут контейнер, де вони кладуть туди одяг.
І згідно потім договору він стерилізується, дезінфікується по експозиції. І потім у нас є договір з фірмою, яка має ліцензію на утилізацію цих відходів. Це медичної групи Б класу. Як проходить забір біоматеріалу, показала на прикладі. Пробірочка Бендорфа із розчином. Стерильна палочка. Я беру мазочок. Взяла. Хорошо. Помішала. Хорошо, хорошо. Взяла ножниці. Зрізала це. Закрила. І готово. Спеціальні кульочки. Ставимо в кульочки і веземо в обласну санепідстанцію. Якщо не встигли відвести забраний матеріал до 11-ї години, його зберігають у холодильнику і на наступний день відправляють в лабораторію особливо небезпечних інфекцій на базі Закарпатського обласного лабораторного центру для ПЛР-діагностики на COVID-19. Для кожного мазка додається направлення. Результати приходять лікарю, є пріоритетності, які вони в першу чергу беруть, обробляють мазки, тому що в них пропускна здатність також обмежена від 50 до 100 мазків в день. Тому вони беруть, у нас виставляємо тут пріоритетність. Якщо це хворий, важко у інфекційній лікарні або де лежить з пневмонією, це перша пріоритетність. Якщо це в соматичних лікарнях інших, то друга. Якщо це медики, які були контактні, це пріоритетність 3 і так далі. Тобто вони дивляться, кому в першу чергу. І цей мазок дуже необхідний для визначення тактики лікування. На базі Ужгородської міської поліклініки спочатку функціонувала одна мобільна бригада, а з 13 квітня залучили ще одну. Це 6 медичних працівників, які міняються. Також працює одна бригада у складі 2 осіб з приватного медзакладу. За сьогодні до перекладу відвідали 32 пацієнта для забору матеріалу. Загалом за період карантину вже майже 200. Алгоритм такий, що лікар, який виявляє хворого контактного або виявляє підозру на ковід, він телефонує, подає екстрене повідомлення в санепідвідділ, узгоджує із епідеміологом необхідність відібрання біоматеріалу, і тоді він виписує направлення і приносить нам в кабінет інфекційних захворювань, де ми ці збираємо направлення, формуємо в журналі, відповідно кодуємо їх і в бригаді даємо на замовлення, формуємо їм виїзд, маршрути. В першу чергу це хворі, які знаходяться стаціонарами і з підозрою на COVID-19. Другі – це хворі, які лежать з пневмоніями в соматичних відділеннях і з підозрою на COVID. Третє – це медичні працівники, які контактували з підозрілими на COVID, які були або не захищені, або є підозра у цих пацієнтів. І четверте – це люди, які знаходяться на амбулаторному лікуванні з гострою респіраторною інфекцією і з підозрою на ковід. Фінансуються мобільні медичні бригади з міського бюджету. На позачерговій сесії депутати вкотре виділили додаткові кошти на забезпечення індивідуального захисту медпрацівників на пальне та інші витрати. Продуктовим ринкам знову заборонили працювати в карантин. Нагадаємо, 30 березня постанова МОЗ дозволила функціонування продовольчих ринків. Щоправда, були введені суворі карантинні обмеження, яких би мали дотримуватися і покупці, і продавці. Попередню постанову скасовують через надмірну кількість порушень. Про це повідомив головний санлікар України Віктор Ляшко. Він пояснив, що дозвіл на роботу ринків був запроваджений для того, щоб українці мали доступ до більш дешевих продуктів, ніж у магазинах. Однак, як вже було зазначено, цих правил не дотримувалися, тому після 2 тижнів дії постанови її скасовують. Натомість в Мукачеві відсьогодні, попри карантин, дозволили працювати магазинам площею менше 200 квадратних метрів. Відповідна інформація з'явилася на сторінці Мукачівської міськради. Згідно з протоколом Комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій номер 9 від 13 квітня 2020 року, було вирішено дозволити працювати непродовольчим магазинам оптової та роздрібної торгівлі загальною площею не більше 200 квадратних метрів. Однак, за певних умов,
умов. Персонал має бути забезпечений засобами індивідуального захисту, перебування у приміщенні не більше одного відвідувача в розрахунку на 10 квадратних метрів, забезпечення проведення не менше 3 разів на день дезінфекційних заходів та інше. Ознайомитися з повним текстом документу можна на сайті Мукачівської міської ради. Медична система України здатна впоратися одночасно з 3,5 тисячами хворих в тяжкій формі на коронавірус у реанімаційних відділеннях. Про це сказав головний санітарний лікар України Віктор Ляшко. Саме така кількість пацієнтів може одночасно перебувати у відділеннях інтенсивної терапії. Ляшко також нагадав про динаміку зараження коронавірусом серед людей у медзакладах та церквах, де від однієї особи інфікувалися до 80% контактних осіб. Тому головний санлікар країни вкотре зазначив про необхідність дотримання карантину під час Великодня. Додамо, що згідно з даними соціологічного опитування групи «Рейтинг», 85% опитаних не йтимуть на Великдень до церкви освячувати кошик. Карантин суттєво вплинув на думки українців, адже згідно з результатами попереднього опитування, яке проводили на початку березня, тоді лише 21% не збирався відвідувати церкву. На Закарпатті чи не щодня зростає кількість звернень до медичних закладів. До прикладу, на Тячівщині протягом минулої доби сімейні лікарі прийняли в амбулаторіях 43 пацієнтів. Для отримання консультації телефоном звернулося 19 жителів громади. Яка ситуація із COVID-19 в районі, загалом дізнавалися наші журналісти. На Закарпатті вже майже сотня випадків захворювання на коронавірус. 6 із них зафіксовано на Тячівщині. 3 знаходяться на лікуванні обласній інфекційній лікарні, 1 знаходиться у нас і 2 знаходяться вдома на обсервації. Всім повторно взято зараз тести, які на обсервації на ПЛР. Чекаємо результатів. Щодо тестів на виявлення COVID-19, то директор КНП «Тячівська районна лікарня» запевняє, їх у районі вистачає. На сьогоднішній день у нас достатньо ще тестів для експрес-діагностики, але основне тестування, яке зараз проводимо, націлюємо всіх, які були контактні, які є по епідпоказах і симптомами на COVID-19, ми їм беремо всі тести на ЛПР. Регулярно тут також проводять тестування медичних працівників. Зараз є через фонд Тячева, проводять тестування, це медичних працівників, які були в контакті. Якщо говорити про спалах коронавірусу, то у цій лікарні вже готові і до такої ситуації. У нас є план перепрофілювання ліжкового фонду, значить, який йде, що я думаю, що достатньо буде ліжко-місць для надання допомоги. На сьогоднішній день, з моменту епідемії на коронавірус, у нас не було задіяно жодного апарата ШВЛ для надання медичної допомоги. А ми в наявності маємо 9 апаратів ШВЛ. А щоб уникнути поширення хвороби, просимо усіх громадян дотримуватися карантину та берегти своє здоров'я та оточуючих. Хворих на ГРВІ консультують переважно телефоном, а якщо підозра на коронавірус, приїжджають додому зробити ПЛР-тест. Віршавські ОТГ у всеозброєнні готові зустрітись з небезпечною хворобою. Зараз в районі понад 2000 осіб знаходяться на самоізоляції. Тим часом з міського бюджету вже виділили кошти, які пішли на закупівлю засобів захисту для медичних працівників. Щодня до Іршавського центру первинної медико-санітарної допомоги надходить не один десяток дзвінків від пацієнтів. Скарги різні. Та зараз найбільше усіх хвилюють симптоми гострих респіраторних вірусних інфекцій. Що хворий дзвонить, що в нього підвищена температура, у нього є такі невеликі явища нежиті. І що робити? Ну що, сімейний лікар, ви знаєте, що період карантину у нас дуже теж карантин, наші медичні заклади. Сімейний лікар по телефону надає рекомендації, призначає амбулаторно жарознижуючи, посимптомну терапію, назначає противовірусні, вітаміни і рано-вечір спостерігає за таким хворим. Перезвонює сімейна медсестра, лікар. Консультують переважно телефоном, та в окремих випадках пацієнти можуть прийти і на прийом до лікаря. За словами медиків, Іршавський центр первинної медико-санітарної допомоги засобами захисту, так само, як і медикаментами першої необхідності, забезпечений. Більшість у телефонному режимі до сімейних лікарів звертаються. Якщо приходять у поліклініку, зразу виміряється температура, пацієнт повинен знаходитися у масочці обов'язково і у рукавицях. Якщо температура відсутня, пацієнт дійсно потребує огляду сімейного лікаря, тоді він може прийти на прийом.
А от якщо є підозри на коронавірусну інфекцію, алгоритм дії вже зовсім інший. Наша мобільна бригада в складі лаборанта, епідеміолога і машини первинки виїжджає в 3 населені пункти. Виїжджає в Довгоє, в Приборжавське, в Вільхівку. Сімейний лікар нам дзвонить, наприклад, поступили сьогодні дзвінки, що в такому-то селі є підозра, температура 38, появився на сьогодні рано сухий кашель. Вони дзвонять мені, я зв'язуюся із інфекціоністом, із епідеміологом і збираємо лаборантку. Мобільна бригада виїжджає одягнуті всі у спеціальних костюмах, у масках, защитних щитках, в рукавичках і всі виїжджають вдома на дому робити їм тестування. Зараз в районі понад 2000 осіб, які повернулись за кордону і знаходяться на самоізоляції. Лікарі систематично їм телефонують, щоб дізнатись про самопочуття. Тим часом з міського бюджету вже виділили кошти, які пішли на закупівлю засобів захисту для медичних працівників та необхідне обладнання. У нас була не закрита сесія, вона проводилась на подвір'ю, зібрались практично всі депутати. Всі депутати одноголосно прийняли рішення і проголосували за те, щоб негайно виділити кошти для Іршавської районної лікарні і для особистого захисту лікарів. 300 тисяч гривень виділили і на обладнання, і для костюмів. Планують підтримати медичних працівників і грошовими преміями. Та медики сподіваються, ситуація з захворюваністю на COVID-19 не буде критичною. Тим часом не припиняють нагадувати громадянам про основні правила захисту. Якщо приходиш додому, чи вже маска носиться фактично 2 години. Це якщо ми знаємо це. І тоді треба її міняти. Міняється, значить береться за ушко і знімається для того, щоб не доторкатися. Обов'язково треба там, якщо ти працюєш із якимись предметами, тоді треба обов'язково рукавички. Що ще? Треба обов'язково, що не завжди всюди дотримуєшся, це значить відстань соблюдати, щоб ця коронавірусна інфекція не передавалася. І до новин зі Сходу. Протягом минулої доби збройні формування Російської Федерації, вкотре порушуючи взяті на себе зобов'язання з дотримання режиму припинення вогню, 7 разів обстріляли позиції об'єднаних сил. Найгарячіше було біля Широкіного, Веселого, Павлополя, Красногорівки та Опитного. В штабі також додають, що окупанти неодноразово відкривали вогонь протягом вже цього дня біля Авдіївки та Красногорівки. На щастя, втрат серед українських захисників не зафіксовано. Цього тижня Закарпаття відвідає президент України Володимир Зеленський. Відповідна інформація з'явилася на кількох інтернет-ресурсах. Попередньо візит заплановано на 16 квітня. Щодо причин, то ймовірніше за все, він представить нового голову ОДА. Як ми вже зазначили, ним швидше за все стане колишній керівник Департаменту контррозвідки Служби безпеки України Олексій Петров. Окрім того, президент має на меті відвідати ще кілька об'єктів в області. Голова Верховної Ради Дмитро Разумков 13 квітня підписав закон про відкриття ринку землі. Документ передали на підпис главі держави. На позачерговому засіданні Верховна Рада розглянула і відхилила 13 постанов про скасування закону про ринок землі. Таким чином нардепи розблокували підписання законопроєкту. Нагадаємо, закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо обігу земель сільськогосподарського призначення ухвалили в ніч на 31 березня. Ринок землі запрацює з липня 2021 року. На початку квітня уряд розширив список установ, які можуть функціонувати під час карантину. Зокрема, дозволив працювати ломбардам. Цими днями ми вже розповідали про їхню роботу в Ужгороді. Сьогодні наші журналісти запитали від мукачівців, чи діяльність цих закладів є пріоритетною в умовах пандемії та робота яких ще установ зараз вкрай необхідна. Далі більше. Днями стало відомо, що Кабінет міністрів розширив перелік дозволених видів господарської діяльності під час карантину, аби забезпечити оптимальне функціонування ключових для країни галузей. Так, під час карантину дозволено продаж запчастин для транспортних засобів, у тому числі для тракторів та іншої сільгосптехніки, продаж добового молодняка з військової птиці, функціонування всіх видів фінансових установ, у тому числі ломбардів і кредитних спілок. Щодо необхідності роботи останніх, а саме ломбардів, ми поцікавилися у мукачівців. Ломбарда? Так. Ну а за що люди будуть жити? Треба, звісно, відкрити. Люди ж мусять за що жити, так чи ні?
Якщо немає в людей грошей, Кабінет міністрів пообіцяв і по 1000 рублів пенсіонерам дати, так чи ні? А чому не дав? Для чого ломбард тепер? Я ним не користуюся, та мені таке. Ні до чого ломбард. Я в ньому ні, в житті не був. Позитивно. Позитивно? Так. Самі відвідуєте ломбарди чи ні, не користуєтесь? Ні. Не користуюсь, але позитивно. Чи недоцільно, чи все ж таки якісь інші заклади варто було відкривати? Знаєте, що я не хочу нічого казати, бо казали, якщо я буду викладати свою думку проти цього карантину, то буду платити штраф 17 тисяч. Я медработник, я читала вдома, в інтернеті. Ну, а якщо в людей нема грошей, вони хоч щось вклали і хоч щось отримати, я так думаю, що пускай роблять, ну що. Тож бачимо, що здебільшого краяни за функціонування ломбардів, аргументуючи це потребою у коштах. До слова, деякі ломбарди були зачинені під час нашої зйомки, а у відчинених у коментарі нам відмовили. Та все ж поза камерою нам вдалося дізнатися, що відвідувачів наразі у ломбардах вистачає. І здебільшого це постійні клієнти. На Берегівщині на Гарячому викрили сутенера, який торгував неповнолітніми. В поліції кажуть, що 22-річний чоловік звів для надання інтимних послуг двох неповнолітніх дівчат – 15-річної Виноградівки та 16-річної жительки Мукачівщини, які мали зустрітися з черговим клієнтом. Правоохоронці з'ясували, що 22-річний сутенер дівчат до занять проституцією примушував, а в разі відмови виконувати вказівки погрожував та застосовував проти них силу. Наразі його затримано, слідчі готують клопотання до суду для обрання фігуранту справи запобіжного заходу. Ми вже розповідали про посилення відповідальності за паління сухостою, яке цими днями прийняли парламентарі. Штрафи зросли в рази – від 30 до 61 200 гривень. Штраф за забруднення або іншу зміну природних властивостей атмосферного повітря шкідливими для життя, здоров'я людей або для довкілля речовинами, якщо це створило небезпеку для життя, здоров'я людей або для довкілля. Від 91 800 гривень до 153 000 гривень штрафи за підпали, знищення або пошкодження лісових масивів, зелених насаджень, стерні, сухих дикоростучих трав, рослинності або її залишків на сільгоспземлях вогнем. Зросли на 18 разів до 1530-4590 гривень штрафи і в Адміністративному кодексі України, зокрема в статті про порушення вимог пожежної безпеки в лісах. Внаслідок знищення або пошкодження лісу, внаслідок необережного поводження з вогнем або виникнення лісової пожежі, штрафи зростуть до 4590 гривень, до 15 300 гривень. Ці зміни ухвалили на позачерговому засіданні Верховної Ради 13 квітня. За це рішення проголосували 328 нардепів, серед яких закарпатці Василь Петьовка, Роберт Горват, Валерій Лунченко, Владислав Поляк. Ці рішення особливо актуальні наразі, адже чи не щодня працівники ДСНС фіксують нові випадки підпалу сухостою. Крім того, вже 11-й день палає Чорнобильська зона. Експозицію з малюнків з дитячого конкурсу, присвяченого Всесвітньому дню здоров'я, що відзначають 7 квітня, презентували у міській лікарні в Ужгороді. Позитивними емоціями учасники акції хотіли підтримати юних пацієнтів та медперсонал лікарні й показати свою небайдужість. Тему продовжить Ірина Ковальчук. Понад півсотні малюнків з дитячого конкурсу, присвяченого Всесвітньому дню здоров'я, що відзначають 7 квітня, презентували Ужгородській міській лікарні. Експозиція, в яку юні художники вклали частинку свого серця і добра, буде прикрашати фоє медзакладу, аби позитивними емоціями підтримувати пацієнтів та персонал. Ідея провести таку акцію належить благодійному фонду «Карітас» Мукачівської греко-католицької єпархії, яка тривалий час співпрацює з установою. Із нашої області, але також не тільки з області, із-за кордону, зокрема з Італії, де люди, дітки відгукнулися і проявили свою майстерність, показали, що їх турбує і що вони є небайдужими сьогоднішній ситуації. Крім того, директор фонду отець Мирослав передав для потреб лікарні засоби захисту – маски, рукавиці, антисептики, дезінфектори тощо, аби у такий важкий для медиків час, коли шириться епідемія коронавірусу, підтримати працівників закладу. Адже дуже важливий не тільки той перший контакт, але й також підхід до пацієнта. І ми хочемо з допомогою нашого фонду захистити наших професіоналів, наших
лікарів, щоб вони не тільки мали відповідальність і з великим щирим серцем підходити до кожного пацієнта, але й також, щоб вони особисто були захищені. Власне, не перший раз ми вже отримуємо допомогу гуманітарну і благодійну допомогу від фонду «Карітас». Те, що стосується сьогоднішньої ідеї, то в першу чергу ми вдячні за засоби захисту, за маски, за рукавички, так само за деззасоби, які є, тому що вони у цих умовах без сумніву дуже-дуже потрібні. І особливо ми також вдячні і за цю галерею малюнків, які ми сьогодні отримали, тому що вони покажуть, що інші діти, діти, які знаходяться вдома, вони так само підтримують тих дітей хворих. Це дуже гарна така допомога, тому що ми не забуваємо, що медики, медичні працівники, вони крім свого професіоналізму, мають в собі пестити і милосердя, тобто бути милосердними і співчутливими до всіх оточуючих. Варто додати, усі учасники творчого конкурсу отримають маленькі пасхальні подарунки поштою, а на автора малюнка, який отримає найбільше лайків на сторінці фонду «Карітас» у Фейсбук, чекає суперприз. Таким було останнє повідомлення часу 14 квітня. В завтрашньому говоримо про таке. Чи надовго пальне дешевшає? Великдень близько, випікання пасок. На цьому наш випуск завершено. Шукайте нас в соцмережах, посилання бачите внизу екрану. Дякую, що були з нами. До нових зустрічей на цьому ж телеканалі.